Гуси-лебеді летять, уривок з повісті. Михайло Стельмах. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. От і принесли нам лебеді на крилах життя, говорить до неба і землі мій дід Дем'ян. Життя? Дивуюся я. Еге ж, і весну, і життя. Тепер, внучку, геть чисто все почне оживати. Скресне крига на ріках та озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які у сонця ключі? Ще більше дивуюсь я, бо й не здогадувався досі, що воно, наче людина, може мати ключі. Золоті, внучку, золоті. Як воно відмикає ними землю? А ось так. Якоїсь доброї години гляне сонце із свого віконечка вниз, побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною, та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і на промінні спустить у ліси, у луки, в поля і на воду ключі. А вони вже знають своє діло. Я уважно слухаю діда і раптом страхаюсь. Діду, а сонце не може їх загубити, як наша мама? Що-що? Дід підкидає вгору брови, потім одгетькує мене вільною рукою і починає сміятися. Тепер я заспокоююсь. Значить, сонце не може загубити своїх ключів. Діду, а куди лебеді полетіли? На тихі води, на ясні зорі, урочисто каже дід, і йде майструвати колеса. А я стою серед подвір'я і по-своєму перебираю дідові слова. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва, до мене наближаються далекі тихі води і прихилені до них зорі. І так мені хочеться піти в лісову далечінь, побачити з якогось незнайомого берега отих, наче зі срібла вилитих лебедів, подивитися на їхні співучі крила, що в теплому ірію захопили весну, та й принесли нам.